Чи знаєте ви, що показник на цьому приладі може бути однаковим, але в одному випадку він врятує вашу орхідею, а в іншому повільно її вб'є? Чому цифра 600 ppm на екрані іноді є нормою, а іноді смертельним вироком для коріння? Сьогодні я розкрию вам правду, яку приховують старі підручники, і поясню, чому я сам переглянув свої поради, які давав вам останні 3 роки. Це відео змінить ваше розуміння поливу назавжди. Вітаю всіх глядачів на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав, і сьогодні у нас не просто відео, а щира розмова. Позаминулого разу ми з вами говорили про наукові дослідження, і я отримав надзвичайно важливий коментар від нашої активної глядачки Ольги Самофал. Доброго вечора, і давайте я відразу перейду до головного, намагаюсь, щоб показники при поливі з добривами були не більше 300. Як ви вважаєте, це нормально чи треба менше? Ольга, дякую вам за ваше питання. Ви помітили ту саму межу, про яку зараз сперечаються найкращі біологи світу. Давайте розбиратися. Багато хто з вас пам'ятає мої відео річної чи дворічної давнини, я вже не пам'ятаю, коли вони там були, але ж там я спокійно показував розчини у 500 і навіть 600 ppm. І ви бачили, мої фаленопсиси квітнуть, у них росте коріння. То чи помилявся я тоді? Не зовсім. Раніше ми з вами працювали за методикою промислових оранжерей. І там рослини мають ідеальну вологість 80% і постійний рух повітря. В таких умовах орхідея перетравлює високі дози солей. А нагадую, що в якомусь із відео я виставляв таблицю, яку я знайшов в інтернеті, і ця таблиця саме для професійного вирощування орхідей. І у зв'язку із тим, що інших даних і іншої інформації в мене не було, то я ділився з вами тою інформацією і, звісно, на своїх орхідеях я також застосовував ті параметри, які були у той таблиці. Але ми з вами живемо в реальних умовах. У Лозовій чи в будь-якому іншому місті в Україні, у квартирі, де взимку працюють батареї, то вологість падає зазвичай до 30%. В таких умовах 600 ppm перетворюється на агресивну соляну кірку. Я спостерігав за своїми рослинами довгий час і зрозумів, щоб орхідея жила не просто добре, а довго і щасливо. Ми маємо еволюціювати в нашому догляді. А добавте ще ті умови, у яких зараз іноді ми перебуваємо. Це відсутність світла та тепла, які затормажують процес фотосинтезу, то 100% можу сказати, що 600 ppm, що раніше було, то це, звичайно, занадто. Ну, а тепер про вчених, про яких я постійно згадую у своїх останніх відео про Цоца та Вінклера, що вони кажуть стосовно ppm для орхідей. І коли я почав шукати цю інформацію, то вже зрозуміло, що здивування було не дуже велике, бо вони наполягають на малих показниках ppm. І отже, що кажуть вони? Уявіть коріння орхідей. Всередині нього є крихітні водні канали, аквапарини, про які ми, до речі, з вами розмовляли в останньому відео. Це як двері митниці. Коли ми даємо 600 ppm мінерального добрива, концентрація солей
зовні стає набагато вищою, ніж всередині клітини, тож виникає астматичний тиск. Природа намагається вирівняти цей баланс, і замість того, щоб вбирати воду, корінь починає віддавати свою вологу назовні, щоб розбавити ту сіль, яку ми налили. Рослина просто зачиняє двері, аквапарини блокуються, і ми отримуємо парадокс. Корінь стоїть у воді, але орхідея вмирає від спраги. А тепер увага! Пані Ольга запитує про 300 ppm для добрив. І я погоджуюсь, що для мінералки це ідеальний максимум. Але чому ж тоді моє відео, мабуть, позаминуле, де про триходермін і фітодоктор, де я заміряв і показував 600 ppm, не суперечить цьому? І ось тут криється головний секрет. Не всі ppm однаково тиснуть на корінь. Мінеральне добриво – це іони солей. Вони дрібні та агресивні. А біопрепарати – це спори грибів, бактерій та великі органічні молекули. Вони важкі. Для приладу, тому він показує 600. Але вони не створюють астматичного тиску. Вони не витягують воду з клітин. Це м'яка густина, яка не облікає митницю кореня, а навпаки, допомагає їй. Тож, давайте підсумуємо наш науковий лютий. Перше. Мінеральне добриво. Отже, пані Ольга, ваші 300 ppm – це золотий стандарт. Більше не треба. Якщо у вас підліток або хвора рослина, робіть навіть 150-200. Але для хворої рослини то особлива розмова, і це буде у наступних, мабуть, відео. По-друге, біопрепарати. Ті, що застосовую я, триходермін і фітодоктор, але є куча і інших, то тут не бійтеся, цифр у 500 чи 600. Органіка працює зовсім інакше. І третє – це температура та світло. Пам'ятайте, що навіть ідеальні 300 ppm не спрацюють, якщо орхідеї холодна або темна. Бо, як я вам згадував, процес фотосинтезу припиняється і зовсім нічого не відбувається. І я не боюся визнати, що мій підхід змінюється. Це означає, що ми з вами ростемо. Я хочу, щоб ваші орхідеї були не просто гарними для відео, а залишалися з вами десятиліттями. Сподіваюся, що цей розбір був дуже корисним. Для мене так це 100%, і для пані Ольги, і для кожного з вас. Якщо ж це відео відкрило для вас щось нове, прошу, поставте лайк. Це допоможе каналу розвиватися. До речі, підпишіться на канал Орхідеї вдома, якщо ви ще не з нами. Тут ми говоримо правду, навіть якщо вона змушує нас змінювати звички. Також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І обов'язково поділіться цим відео у своїх групах орхолюбителів. Знання про астматичний тиск та правильну кількість ppm можуть врятувати тисячі рослин. І дуже дякую, що ви зі мною. Звісно, повертайтеся на канал Орхідеї вдома знову і знову. Бережіть себе та свої квіти. До зустрічі у наступних роликах. На все добре!